Alô? Alô? Алло, алло. Чао, Вероника. Чао. I am fine. It's okay. Русаневские сады, where I lived in Kiev. Now my friends who stayed there without this walkie-talkie, and they ask me. And if it's... How long it's called? Miles, it's how much in meters? It's around 100 meters or more. Также блин туда врить, хоть и мотоблок на их купы. Ну и все.
Я здогадався, що війна буде по якій причині? По тій причині, що місяць до цього я ночі проснувся мокрий, потний від того ужасу, що мені почав сон сниться, який возле мого дома по Наталію ж 80, проїжджаючи перехресток, снилось, що я на своїй машині об'їжджав заправку, там стояв танк, БТР, блокпост який стояв, от і це я якось полем об'їжджав, щоб мене там десь щось не зацепило, або, ну от це було місяць десь приблизительно, ну півтора до начаття війни. Я зібрав, да, сумку, все зібрав, вже якби. Думаю, за місяць вже спакував сумку? Так, у мене було, жінка два чемодана спакувала і я свою спакував. Ага. Ну воно, звісно, лежало там місяць-півтора після сна. Ага. А жінка, та чого воно буде валятися посеред кімнати? Вона на балкон. Ага. Да. Ну, на рахунок сна, до речі. Який сон? Ні, так чекай, мені теж снився сон. І саме ж, я тому, що, ізвиняюсь за те, що сон поспати, нереально поспати. Ну, мається на увазі, що теж день до війни. Ми, до мене заїхали друзі, і ми там щось поки попрощалися. Ну це саме в ту ніч, коли почалось. Вони десь пів на першу від мене поїхали, чи в час ночі. І, значить, ми лягаємо спати, і мені сниться сон, що, коротше, в мене ліва частина тіла горить. І я отак от накриваю, бо я знаю, що без кисню вогонь нормально не горить. Не горить. І я чимось накриваю, а воно все одно горить. І я вже отак от лежу, і вже лежу на траві якийсь, вже, ну вже отак повністю закрила від кислороду цю половину тіла. Ну навіть воно, все тіло не зайнялось. Зайнялась тільки оця частина. І коротше, потім вогонь був менший, а потім сон вже переключився на те, що я в себе під столом ховаюся з двома своїми подружками, ховаюся під столом. Ну коротше, і я потім прокидаюсь по тій ранку від цих вибухів. І так я конкретно розумію, що почалось. І, ну, якби Деня спить, я його буджу. Ну і все. Деня! Вот так! Я понял. Все. Все, я погнала быстро. Я ж хочу каталог. Оказався в машині, оказався каталог старий мой, потому що це машина сестри. І він оказався в кульке. Ти чудо, у мене їх навіть нету. Так, у нас тут вже часть фуршета куплена. Чого? Ну а що робити? Так мені сказали. Бо я сьогодні магарить за те, що мене сюди поселили, там, одному чоловіку. Вот. А охолоджується. Фух. Все, сейчас. Стольку. День, давай уже стольку повесим. Все, это закончено? Почти. Ну уже просто через час открытие. Thank you.
перепиляють руку, я, о, блядь, тільки зарубався. Це Денис робить болгарки спеціальними дисками. Так? Да? Але він дуже довго тренувався, щоб таке. Ні-ні-ні, тільки не одного, що ви робите? А в цей можна? Ні, не можна, це об'єкти, їх взагалі навіть руками. Один мені хай одріже. Ні. Я подивлюсь на цей. Бо мені, цей мені вже не підходить, а цей так, да, цей може підійти. А на що вам? Ваш лічить? Так. Да. Ні, ну так чекайте, це мистецтво. Ну ви, якщо ви його не зламаєте. Кого, камня? Камня. Та ви що? Точно? Ні, не більше. Ну можете підточити, ну просто... Ні, він гострий, я просто хочу подивитися... Спробуйте, ну просто щоб цілий був, бо я... Дуже твердий, ні. Дуже твердий, так? Да? Так, да, не йде. А оцей? Ні, Діня знає. Скоріше, що... Тільки оцей акуратно... Та не бійтеся, що... Ні, теж ні, тверде дуже. Так, дуже, ну що, не треба більше розбирати, як не скажуть. Не беру. Ну, взагалі на виставках не можна руками мистецтво трогати. Да я понял. О, Віталька, кум родной. Це теж Віталька. А оце знаєте хто? Це Наташа з магазину. З Берізьки. А, Наташа? Так. Да. Не похоже? Не дуже, так. Да. Ну, Віталька лучше. Оцих двох я би впізнав на першу. А оцього малого знаєте? Ой, це не думаєш? Ну, короче, цього Василя із Тероборони малий. Ага. А оце приїздив з Ракосова чоловік. Ну він сам. Да. Ну так що, і от бургер ще один. А як він сам? Він перепив. Ти з ним поговоріть. Болгарка, просто регулювання швидкості треба. Да. А і спеціальні диски. Ага, спеціальні диски. Ну, по каменю. Аж шліфоване получається. А потім вже мельче диск. Ага. Рогал тримати в хаті погана примета. І зниться мені сон. Приходить до мене брат старший, бо в мене два брати. Ага. Ну, що не вірю. Ну, брат прибіть, каже, буде зараз, ну, атака. І далі пішла просто волна. І чорна, ну, то навіть не можна уявити. Коли то пішло, нас відкинуло, то ми сидись переперли. От були матраци, та якось ми се закривали. І все. Ви заховались від тої волни? Звісно, так. Да. Або... Або... То так було реалістично, що, чесно, жана не а передати. А ще це просну і страшно тебе було, не? Я спухтів я. У мокрому, мокрому поту. Ну. Жанка, іди зацени. Тут, по-моєму, ці. Краплення мрамора. Скажи,
сало в колбасі. Оце біленьке. І от це інтересне, да, такий. Thank you.